где вы жили ребенком. Из Парижа весной к вам пришел туалет. На декаденс-паті збираються люди, яким слово «декаданс» набагато приємніше, ніж нав'язле і остогидле «криза». У принципі, декаданс і є криза, тільки у розумінні людей високої духовної культури, тобто нас із вами. В этом городе сонно. Ватажок декадентської течії у Дніпропетровську початку 21 століття, поет-музикант і, звісно, декадент Андрій Поспєлов занепадницькі настрої у собі помітив чи не з дитинства. Та, я думаю, чуть ли не з рождения. Ну, это выражалось в какое-то такое безверие, вот действительно упадничество. Как-то не верил в такие какие-то светлые развлечения. У музичному гурті, що його народженню сприяв усе той же Поспєлов, без декаденства не обійшлося. Та іскра оптимізму все-таки жевріє. Гурт назвали «Прощавай, декадансе». А значить, не все так сумно у сучасному світі. «Прощай, декаданс» підрозуміє вже вихід із состояния декаданса, того, може бути, 20-го віка. Это уже новое состояние. Вот Андрей, может быть, пытается нащупать новое состояние, отличное от того, что вокруг нас. Декаданс – поняття суперечливе. Воно виникло як презирливий ярлик, зневага і навіть звинувачення у відмові від соціальних ідеалів і боротьби з дійсністю. Але настільки сподобалося звинуваченим, що стало лозунгом багатьох поетів, художників, філософів і просто творчих людей. Небуття і смерть, туга за духовними ідеалами, краса форми поетичної і будь-якої іншої – це декаданс. Запрошені на декаданс-паті у Дніпропетровську мали завдання – дотриматись декадентського дрес-коду. Гості вбралися згідно з власною уявою про моду часів занепадництва, але одностайно вибрали елегантність. Наприкінці вечора найбільш вдалі образи господарі оцінили окремо. А гостям дали змогу оцінити виступи зовсім юних тангеро. До періоду декадансу вони, мабуть, у шкільному курсі ще не дісталися. Зате в атмосферу паті внесли яскраву і трохи ностальгічну нотку. Вечір декадансу неможливий без участі поетів, осіб, що здатні тужити і хандрити, рвати душу над людськими емоціями, наплювати на соціальні питання, політику велику і малу та глобальні проблеми. В попередній період декаденства на зламі 19-го і 20-го століть то був срібний вік поезії. Декаденствуючі поети – це 20-й вік, начало, там рифма, верлібри тільки появлялись у нас в русской і українській поезії. Поэтому я выбрал в рифму стихотворения грустные. Во-первых, каждый поэт или почти каждый декадент, по крайней мере, несколько стихотворений в упадочном духе есть, я думаю, почти у каждого. Либо это не поэт, а так, примазавшийся. Декаданс 21 столетия народив своих поэтов. Нет, у меня таких стихотворений нету, чтобы плакать совсем. Но невеселые стихотворения я выбрал. Есть мир, в котором нет вины, войны. Там не грызутся ради благ сиюминутных. Там словно обезумевшее утро желания и помыслы вольны. Моя птица, печальная птица, заглушили моторы дни. Осень злая кружится, а я ищу в небе твои бортовые. Огни. Предпочитаю джаз Корану и женщину идеям дутым. Ценю реальность, мне хватает на это времени и денег. Предпочитаю дождь Китаю и сон подпольным заведением. Андрію Поспєлову, ідейному натхненнику Дніпропетровського декадансу, подобається і слово, і те, що для нього особисто за ним стоїть, і ділитися з публікою своїми поетичними настроями подобається. А публіці на «Декаданс-паті 2» сподобалися музичні дивертисменти у виконанні музикантів гурту «Прощавай, декаданси». Димчасті, трохи сумні, Андрій узяв собі, а задирикуваті, трохи зухвалі й кокетливі віддав Маші Маковецькій.
Нас накрыло океаном, мы полночи ждали смерти. Оказалось, мало. Идут безмолвные по кругу, а время затарившись в пугу, не время быть причину следствий. Сарапнет тоже четвергово, с которым едва Левский дом. Не помышляющий туга за вишуканою салонністю, красою особливо стилю, духовними ідеалами та мистецтвом настроїв. Вам знайома? Її можна вгамувати, щоб спровокувати новий напад. Адже декаденство береться з глибин душі і вже ніколи не зникає дощенту. Декаданс паті у клубі ДК. Дуже символічно. Приходьте, посмакуємо прекрасний сум.